Добрий вечір, я називаюся Ярослав Малан, я є тимчасовий несподіваний голова об'єднання українських письменників Канади, що влаштовуємо наш вечір сьогодні пам'яті Олега Зуєвського. Ми зібралися сьогодні для того, щоб вшанувати пам'ять визначного українського поета Олега Зуєвського. Саме про його творчість, про його внесок до скарбниці української літератури ми хотіли б сьогодні згадати разом з вами, ще раз оглядаючи творчий дорівок поета, який залишився українському народу в спадщину. А починаючи наш вечір, ми просили присутніх вшанувати пам'ять Олега Зуєвського встанням і хвилиною його життя. Silence in memory of the late poet Oleg Zuyevsky. Thank you. We are going to be conducting our evening in Ukrainian and English tonight. Tatiana Nazarenko, who worked very closely with Professor Zuyevsky in the last number of years, and particularly on the preparation of the 13th volume of the anthology Slava, which was just recently published. Як всім відомо, творча діяльність Олега Зуєвського була різнобічною і плідною. Він писав поезії, працював над прозою, на жаль, не скінчивши свого роману. Чимало зробив в царині художнього перекладу, займався науковою діяльністю, а також протягом десятиріч викладав слов'янські мови в Альбертському університеті. На думку майстра, саме оригінальна поезія займала найчинніше місце його творчості. З неї ми почнемо. Оксана Крис прочитає окремі поезії Олега Зуєвського, а Ярослав Балан – переклади цих поезій, більшість яких він зробив сам. As you all know, Oleg Zuyevsky was a very multi-talented author. He was a scholar,
He not only wrote poetry, he edited, he did a lot of translation. We want to look at several sides of his creative activity in the course of this evening. We're going to begin by looking at his original poetry, for which he is probably is most renowned. To begin, I'll ask that Oksana Kres come forward, a student in the Slavics department, and she will read the Ukrainian poems. I will read translations by a number of translators of Zuyevsky into English. Не знать від кіль вкрадливим вітерцем, що десь гуляв по царині широкій, прилине згадка, вдарить у лице, теплом недобрим і розвіє спокій. Отак буває всупереч порі, як лист опав, що гнить в ярах незримо, надійде повінь і знесе з дворів запас добра, збережений на зиму. This translation is by Volodymyr Derzhavin. This is an untitled poem. Who knows whence, suddenly unawares, and subtle as air and light, as breeze from land town, comes memory, brushes against one's face with harmful warmth, destroying peace of mind. And so it happens, the seasons to defy, long after leaves have fallen on cool autumnal morn. The river's waters rise and sweep away the store so safely away in barn and granary. Наступний вірш був написаний в 1949 році, так само є без назви. Ти ждав, мов, злагоди. Тепер же, коли незнане, як бува, зіходить недруг лоно перше, твоєї пристрасті жива, скородить підступом відраза, розбилася в своїй путі, ти відмовляєшся. Екстазу перегорнути кажеш. Ті, що мав їх розкоші, перлини, і тут нескореного дна, хоч би й сказав, однині злине невдячним кривобом луна. Лише як сам не зрів, що ціла твоя любов цвітіння трав, остання радуга дозріла, де ти негоду доживав. Untitled. You longed for peace, but imperceptibly and unknown, from time to time an enemy appears. First fate, a passion to distort your living hate with treacherous cunning. The peace and melody is broken. You renounce your love and think to cast out ecstasy and feelings which you lived through in happy days. Pearls in a bottomless sea, the now ungrateful and superfluous, the echo's message seems to you, unless 'tis clear that all your love was only like the glitter of the grass in the last rainbow's wreath, since you were waiting for the future pain. Вірш «Протей» був написаний в 1948 році. Від сьогодні немає привіту. От шуміли в минуле сонця, і як згадка ворожого світу, білий усміх німого лиця. Золотий, королевий, нерівний, він приходить у блискові дня. І для тебе найвище царівно, навіть зорі вечірні спиня. А тепер його порух, мов камінь, наче кара від ночі застиг, щоб майнути у тьмі сторінками дорогих непрочитаних книг. This translation was done by Patricia Carino. Proteus. From today on there will be no greeting. The sun's rustled away to the past, and like a hostile world's constant reminding, the white smile of a reticent face. He would come in the day's glaring brightness, full of gold, like a coral, all warped, and for you, oh you loftiest princess, bringing stars of the evening to hold. But his motion is now like a stone's death, as if punished by night, all congealed, to appear in the darkness with pages of the books yet unopened and dear. Навколо риби. Цей вірш був написаний в 1952 році. Ні листу контури, ані скрижалі, мов карта і гілки, протягнуті війну.
віддаючи свої горизонталі ознакам простору на з'явленість малу, ще не збудили, всі дібравши змоги, подоби іншої відшуканих картин, як тільки нерозгадані остроги до часу кожного, де народився чин. А тому й риба, заявивши риси, між світлих променів собі шукає троп. І жовте сонце, що над нею висить, оберігає річки темний гороскоп. This poem is entitled Around the Fish and was inspired by the artist Paul Klee and his works, and the translation is by Daniel Chuck. Neither a leaf's mold nor commandment fables, like mat or branch extended into murkiness and throwing back its horizontal levels to signs of space for tenuous epiphanies, have yet aroused, amassing all their forces, another likeness out of paintings found anew, save only for ambiguous exhortations to each duration when the act arose and grew. And hence the fish, having declared her contour, seeks out her passageway among resplendent beams, while the bright yellow sun which hangs above her protects the lightless horoscopes of streams. Наступний вірш «Плач по Офелії». Цей вірш був написаний у 1979 році. Потік і досі там шумить, де лист передавав задуму, і погляди хистків ту мить, як бризку не було й самому. А тільки схилено блакить, в дорозі, які личить груму, водила співанки щомить, із уст пуста солодку суму. Їх дзвону хто б не розпізнав, на тлі берегових забав у сонця свідчення єдине, де наче хмари мовчазні, сама любов з вінками плине. До ранку в зляканому сні. This is my translation of a lament for Ophelia. The stream is still murmuring there, where the leaves conveyed brooding, and the glances endowed in that instant when there was neither breeze nor sandstorm, but only the stooping blue on the way, as befits a stable boy, was leading the songs incessantly from lips to lips. Who would not recognize the sweet sum of their knell against the background of beach games, in the presence of the solitary sun, where, like mute clouds, love itself with wreaths was flowing towards morning in a startled dream. Наступний вірш «Арс поетіка» був написаний у 1978 році. Вузькі дороги йдуть до слів, бо в них сама твоя спромога, а та приваблива дорога, яку б ти обійти хотів. Зусиллями старих майстрів, що довга їх була облога, повідчинялася розлога для кожного з усіх кінців. Але коли така турбота, це тільки неухильна цнота через премудрий світ кругом. Той думкий шлях, його споруда, промчати не чужим крилом, як вушко голки для верблюда. Ars Poetica. Narrow roads lead to words, because in them lies your only opportunity. And that enticing road which you would like to avoid, because of the labors of the old masters who long laid siege to it, was thrown open from every corner of the earth. But if this concern is only unavoidable virtue because of the wise world around us, then thought's pathway, its edifice, to pass through on one's wings is like a needle's eye for a camel. Наступний вірш – Бодлерівський сонет, написаний в 1980 році. Своїм розливом день весни біляві порівняв колони, що не звелись для оборони якоїсь мертвої стіни, а тільки світяться вони принадою без перепони у довгі неоглядні гони, де втіха не ростить вини. І хоч далеко десь на сонці найпоправніші оборонці лиш за метким зорять м'ячем, щоб від набіглої отрути перемогти у серці щем, сміється гасло поминути. Sonnet a la Baudelaire. I'm just thinking of actually translating these because I worked with Olazijowski on the translations and I probably wouldn't have survived
Otherwise, I was just, this is one of, these are one of the earliest translations that I did, but it was a very interesting exercise working with him on these. Sonnet à la Baudelaire. With its flood, the spring day set straight the white columns, which did not rise to defend some dead wall, but only shone enticingly unimpeded in the long, vast reaches where joy invokes no shame. And though far off, somewhere in the sun, the most skillful defenders are only briskly chasing after a ball, so that from the unexpected poison, the heart's pain is overcome, there laughs the slogan, pass. Наступний вірш «Кінець Гемінгвея» був також написаний у 1980 році. Всі тіні сплітаються в тіні тих самих надій бажань, і в їхнім постіннім сплетінні грань тісно заходить за грань. Для того, щоб думки сваволя замкнула їх плач беручки, мов луза більярдного поля і вправно наставлений кий, щоб знов о несхитно примару сплелася ти в дзвоні своїм і в обрисах Кіліманджаро, і в щастя прозриві, як грім. The end of Hemingway. All shadows are braiding into one shadow, the same hopes and desires, and in their perpetual braiding, one facet strings together with another. In order that thought's petulance lock them to the grasping flame, like a pocket of the billiard green field and a skillfully aimed cue, so that again, O proficient shadow, you plated in your knell both the outlines of Kilimanjaro and in an explosion of happiness like thunder. Як вам всім відомо, Олег Йосипович дуже багато і плідно працював над перекладами. Він збагатив українську літературу численними перекладами з французьких, німецьких, англомовних авторів. І на його творчому рахунку переклади з Гільйома Полінера, Поля Валері, Стефана Малярме, Артюра Рембо, Жана Касу, Стефана Георге, Райнера Марія Рільке, Вільяма Шекспіра, Вільяма Батлера Єйтса, Емілі Дікінсон, Девіда Ігнатова, Елізабет Браунінг, Едварда Дікінсона Бладжета. Він також почав перекладати рубаї Омара Хайяма, послуговуючись не першотекстом, але перекладом, зробленим Едвардом Фіджеральдом, тобто роблячи переклад вже з перекладу. На жаль, йому не судилося скінчити цієї праці. Ми б хотіли вам представити лише кілька перекладів Олега Зуєвського, зроблених з німецькою, французькою і англійською мовою. І ми почнемо з перекладу з Георгієм. З 1968 по 1973 рік разом з Ігорем Кастецьким Олег Йосипович працював над грандіозним проєктом, а саме виданням вибраного Степана Георгія українською та іншими, передусім, слов'янськими мовами в двох томах. Німецький текст поезії Георгія з циклу «Звиття Галіта» прочитає професор Андрій Тимофійович. Oleg Zuyevsky was extremely active as a translator of poetry, not only as a poet himself. And he translated a wide variety of poets from French, Guillaume Apollinaire, Paul Valéry, Stéphane Mallarmé, Arthur Rimbaud, Jean Cassot. From German, he translated Rilke and Stéphane Georgé. From English, Shakespeare, Yeats, Emily Dickinson, Elizabeth Browning, David Ignatov, and E. Blodgett. At the time of his death, he was working on Fitzgerald's Rubaiyat of Omar Khayyam. So many of these poets you recognize are difficult poets. They're a challenge to read in their own languages. And certainly, Oleg Zuyevsky was up to the challenge of rendering them into Ukrainian. And this is one of the great services that he performed for Ukrainian literature. I'll ask that Andriy Gornyatkevich come forward, and he will read an original poem by Georga, after which the channel will be in translation. Du willst mit mir ein Reich der Sonne stiften, darin uns allein die Freude ziere. Sie heilige die Heide und die Triften, ehe unsere Pracht und ihre sich verliere. Dass dieses süße Leben uns genüge, dass wir hier wohnen, dankbereit.
Das war's. Державні сенсанс ми зведемо основи, де буде нам лише блаженство знане. Оці священні луки і діброви, аж поки наш і їхні чар зів'яне. Щоб мали радощі ми всіх доволі, щоб ми були тут завжди вчасні гості, і співом змусим ти жалі і болі сховатися між від високості. В твоєму співі дальніх пійду діння, що при хатках дзвенить, як пізнє диво. Простих і сильних ти вказав уміння душити сміхом сльози соромливо. Птахи тернину прагнять, аби тіти, а мотилі ховаються від бурі. Доколи хмари відплинуть по хмурі, і хто спіткав хоч раз, як плачуть квіти. Ми також хотіли би познайомити вас з перекладами Олега Зуєвського з французької мови, зокрема, з Стефана Малярме. Як відомо, творчість Стефана Малярме вважається важко і інколи навіть незрозумілою не тільки для іноземців, але й для французів, для яких французька мова є рідна і перша. Хотілося б також нагадати, що один із найблискучіших перекладачів і поетів російської культури, Йосип Мандельштам, почавши перекладати Малярме, відмовився від цього наміру, мотивуючи тим, що поезія Малярме незрозуміла, більше скидається на збиткування над читачем, аніж на поезію, тому не можуть бути перекладені зовсім. Але це неможливе завдання виявилось до снаги Олегу Зуєвському, який створив неперевершені переклади з поезії французького символіста. І щоб переконатися в цьому, ми просимо вас послухати переклад цієї поезії Олега Зуєвського, а оригінальний текст буде читати професор Богдан Медвинський. Le printemps maladif a chassé tristement l'hiver, saison de l'air serein, l'hiver lucide, et dans mon être, à qui le sang morne préside, l'impuissance s'étire en un long bâillement. Des crépuscules blancs tiédissent sous mon crâne, qu'un cercle de fer serre ainsi qu'un vieux tombeau, et triste gère après un rêve vague et beau par les champs où la sève immense se pavane. Puis je tombe énervé de parfums d'arbres là, et creusant de ma face une fosse à mon rêve, mordant la terre chaude où poussent les lilas, j'attends en m'abîmant que mon ennui s'élève, cependant l'azur rit sur la haie et l'éveille de tant d'oiseaux en fleurs gazouillant au soleil. Відновлення. Не дуже провесна, що жалю її не скрито. Прогнала дні зими, де творча тишина, коли в моїм єстві, що стежить кров смутна, розпозіхалася безсилля смаковита. Тепліють присмірки під черепом у мене, що здавлений мого гріб зелезним обручем, і я, зажурений, уздрівши сон михцем, бреду в поля й ліси на свято трав зелені. Там, переможений міцним дурманом від, припавши до землі, я в ній чолом довбаю в могилу для надій, де буз розквітнуть цвіт. І жду, аж зла нудьга пойме мене до краю. Тоді звисає син кругом на чагарник, що в ній дзвенять птахи і славлять сонце ник. Наступна поема називається «Soupir». Mon âme vers ton front, où rêve au calme sœur, un automne jonché de taches et de rousseurs, et vers le ciel errant de ton œil angélique, monte comme dans un jardin mélancolique, fidèle, un blanc jeteau soupire vers l'azur attendri d'octobre pâle et pur,
finir au grand bassin sa longueur infinie et laisse sur l'eau morte où la fauve agonie des feuilles errent au vent et creuse un froid sillon, se traîner le soleil jaune d'un long rayon. Зітхання. До тебе мчить мій дух, о сестро, до чола, де осені печаль смаглява пролягла, і янгольських очей небес ясного раю. Неначебто в саду, зажуреним без краю, незрадно шле фонтан зітхання у блакить. Блакить жовтневих днів, що стомлена лежить, відбившися в ставках, що повнить світла вчора, де листя звихрилась, тепер ржала змора, і зимну борозну прорізав буревій, щоб сонце кинуло вздовж неї промиці. Проживши більше половини свого життя в англомовному середовищі, Олег Юсипович звітив чимало для популяризації поезії Великобританії, Сполучених Штатів Америки і Канади. Нам дуже надзвичайно приємно, що серед нас сьогодні присутній один із авторів, якого переклав Олег Йосипович Зуєвський, це професор Едвард Дікінсон Бладжетт, який прочитає власні вірші із збірки «Бестіарі», а український переклад прочитає Богдана Бадзьо. Professor Zuyevsky lived a good part of his life in an English-speaking world, and he translated, as we mentioned, a number of English poets. Among these, we're very honored to have, well, we're actually very fortunate to have one of the living poets who's here with us tonight, Professor E.D. Blodgett from the Department of Comparative Literature. They were, he was a colleague of Olick's and a friend, and the two were able to collaborate on a number of poems from Professor Blodgett's collection, Beastgate. And he'll be reading his poems in the original, and Bogdana Bodzio will read the Ukrainian translations. I'd like to say a few words to you in Czech. It's the only Slavic language I have any acquaintance with. I have tried it on occasion with Ukrainian friends, and I noticed after a while that their Ukrainian got no farther than my Czech, so I will not speak any Czech. We've sort of agreed that I would read four of these translations. Mine are not translations, it is a translation. It was very interesting. I didn't know I was working with Ole. For several years he was working away at these poems diligently and with some difficulty, I think. And one night I got a phone call from him, and in his inimitable manner, the phone call did not get to the point for quite a while. But after a while I began to glean, at least, that he'd been translating some of these poems. And then he got right to the point and asked me particularly about the meaning of some words, which I was happy to supply with other English synonyms. And he replied with several other synonyms and asked if they would be all right too. And I said, it's all right with me. It's not exactly what I had in mind, but it might be something that you have in mind. And he said, yes, it is something I have in mind. I said, that's fine. I won't tell you the whole story of this, but he finally then read to me one of his poems, and I said, this is lovely. This is more lovely than the poem I had in mind. He said, no, it is the poem you had in mind. I simply knew how to find it. The first poem is called A Phoenix. A phoenix appears to have no period, free of the awful the of beginnings. It recedes, untouched by simile, everywhere, its exit itself saying again, again, and the word descending arcs in the sea, speaking wherever the rain springs entelechy, green
falling becomes season against shores. What does it say to speak itself, to say sun, and see it there display fire whose name cannot be said, fire of no ash, mere fire that does not touch the dead? How else does it reappear but seen running back, tidal, rounding off, and always at rest, consuming millennial? It is a sentence that. Фенікс. Геть без осягнення кладе свої початки, в нім немає гидкої певності, і ніде світ порівнянь його не знає, щоб вихід знов промовив знов. А в морі слово для аркана питання, де той дощ пройшов, та інтелехія весняна, що впавши зеленню сама світе від берега для нього. Сказало сонце, там, де тьма вогонь дає, ім'я якого не вільно вжити для розрад. Вогонь без попелу від смерті, бо як вертається назад, аби про неї згадку стерти, приплив здіймає мимохід, лишаючись на службі колу, в охопленні тисячоліть. Це речення, яке посполу. The other thing I did not say, and which truly belongs to his memory, is that I was reminded of it when Tatiana was reading off the names of other poets that he has translated. I knew it, but to hear it again, it's extremely humbling. And I should add that he's the first person who did try to translate my work, and I think he's probably the only person that is near to being capable of doing it. I tend to. This is difficult, and you're hearing it for the first time, and if you feel that it's incomprehensible, you're probably right. This is called Shells. Whoever she might have been, Venus, when she first walked Earth, never deigned to look. Oh, had she seen us, what should she see beneath her but flat expanse of sea, the shore, and barely touching her feet, a shell, its other body within no more, empty as a bell, unmoved. What other sounds do they possess when shells are split, half gone, to make beauty stay perfect as epitaph? Слушай, Венера, ким би не була в той час, коли зійшла на землю, не хотіла розглянутись, постривши зором нас, щоб навкруги вона тоді уздріла. Широке море, берегів розвій і ледь відчутну мушлю під собою, без тіла, що було недавно в ній, мов дзвін порожній, з мертвою луною від неруху. Який ще звук живе у мушлях, що згубили половину, аби краси свіло життя нове, як епітаф зразкову, без уклину? Spiders. Among the planets where God weaves, is that the sun the children cry upon a string, and space conceives, and time for things to die? What is September here? O name now falling the schemes of snow, some you might have thought him tame, touching God as they go, where God weaves and memory as a fly dissolves, all into sheer filigrees of light and dry jazz, music of another sphere. We follow God
as flowers chase the sun, we turn where light falls to stalk. We dance wholly in the place where nothing forgets or recalls. Are we but other flowers, you and I and all? Our soil, the sky, flowers till our stems are through and we begin to die and fall as other flowers fall into Septembers we never thought to see. So gardens, as a small cosmos, turn to naught, and God in his brief Septembers hides something children see, perhaps, moments when the sun elides and nothing warping gaps. Павуки, поміж планетами, де Бог ткаче, чи то не сонце, як дітей лунає там на шнурку, всіх просторів, систем і часу, де життя речей минає, чим вересень для нас тут є. Назви тепер ці сніги витвору в падінні. Одні таке беруть до голови, наважились торкати несумлінні самого Бога, щоб рядей згадки, як муху вся його філіграну він розчиняє, мов розлив ріки сухого джазу музику не знали. До Бога, мов до сонця квіт в житті ми тягнемось, і як проміння в скрутні стебла, кругом танцюємо в світі, де забуття і спогади відсутні. Чи може й ми лиш квіти інші, ти, і я, і все, а небо наша нива, щоб нам на ній нежданно відсвісти, аж невідомі наші прийдуть жнива, і ми квітками іншими впадем у пізній вересень, аби зустрічати його. Так з ніжним космосу вінцем осипляться ще садків привітні шати, і Бог у вереснях дрібних, як стій, укритим стане. Дітям це збагненне, як сонце промінь ледь покаже свій, і вже ніщо на нього зір не зверне. Those three poems are all from a base here, as Tatiana said. And the last poem, which I had no idea he was working on, is from a long sequence called Hypothesis of Doves, which is a poem. Well, it's a poem about music, which is chiefly represented by Beethoven, whom I know he admired a deal. Music, it's a poem about God, it's a poem about war, and it's a poem about silence. It comes toward the end of another collection of poems, toward the end because it dawned upon me as I was writing this poem that all those four things that I just mentioned to you, war, music, God, and silence, all meant the same thing. And when I reached that unhappy conclusion, I thought I'd written enough. Anyhow, this is part of that long, one of the poems addressed primarily to Beethoven, who is not mentioned here, but we'll have to take it from others. Silence. It is a name for God. The name to speak would be its death. And so God poised upon our lips a sentence where? The butterfly within the flower, this emblem is divine, and its departure moves always through our eyes. Is this how holiness becomes, and blindness where silence disappears, asleep within God's embrace? Silence recedes, no way to enter there. It is a place we leave behind, unrecovered picture of time. How close we are to flower, love, the rose, the butterfly becoming word to speak, and death and метаморфосис. Гіпотеза голубів.
Мовчанка Богова ім'я, ім'я ж розмови смерті її. І Бог тому нам зводить речення до уст, яким по межі квітами мотиль, бо це божественна емблема. І коли вона відходить, то крізь очі нам. Чи святість так зростає і сліпота, якщо мовчанка зникне, бо засне в обіймах Божих? Ні, вона йде геть, не стрівши входу. Місце ми також лишаємо це, зображення часу. Як близько любимо мрожі квіт. Ради розмови словом нам стає мотив і смерть, і сон метаморфоз. Йосипович почав працювати над перекладом з Едварда Фіцджеральда. Але краще про історію виникнення цього задуму, і про те, як він працював, з якою метою, розповість нам пан Петро Савельєв. Я хочу передати. Хочу передати Фіцджеральда переклад Рубіята, щоб подивилися так, як ця книжечка виглядає. Доктор Олег Зуєвський прибув до Едмонтону 1966 року вчити на університеті. В той час було вже в Едмонтоні багато різних товариств і організацій, але мені здавалося, що він до жодного не включився, крім об'єднання українських письменників «Слово», до якого його втягнув Юрій Стефаник. Мене познайомила з ним властиво його дружина Людмила, яку мій приятель, голова прихильників Державного центру УНР, інженер Костя Тиличко, намовив стати у ньому скарбником. Від Стефаника я знав, що він добрий поет, і то все, бо зустрівшись подеколи на якійсь громадській імпрезі, ми тільки віталися і перекидалися кількома чимностевими фразами. Не думаю, що дружив він з ким в Едмонтоні ближче. Жив університетськими викладами і поезією та перекладами. А може і дружив з ким, не знаю, але знаю, що рідко також ходив на всякі імпрези. Я заінтересувався ним ще на 1974 року, коли попала мені в руки книжка «Стефан Георгій». Вона тут є, це два томики. В перекладах на українську та інші мови на спілку із Костецьким. Переклади з німецької мови мені подобалися. Тож, зустрівшись з ним, я йому погратулював, і відтоді ми вже мали про що поговорити. Мало того, я тоді ще й довідався, що він перекладає також з англійської і французької мови, і то з оригіналів. До Шекспіра будь-хто не береться. А я брав Шекспіра у знаного знавця професора Солтера. І тому я набрав до нього ще більшого респекту, і ми вже мали ще більше про що поговорити, подеколи зустрівши. 1986 року Український Народний Союз запросив мене бути головним промовцем на бенкеті на своїй 31-й конвенції. Я вибрав собі тему «Українці в англомовних державах і Україна на порозі тисячоліття хрещення України». Я не буду тут ширше цитувати свої промови, але наведу її кінець, бо закінчив я її цитатою зі Шекспіра у перекладі Олега Зуєвського. Ось він. Це моє закінчення, яке, кажу, закінчив він своїм перекладом. Ми досягли поважних успіхів, але ще не досягли справжньої мети. І ми не можемо спочити, поки її не досягнемо ні поза рідними землями, ні на рідних землях. Іншими словами, наші хрестоносні походи ще перед нами. І поки ми нашої цілі не досягнемо, ми не сміємо дати умерти українській самостійницькій політичній думці в діаспорі, а українці на рідних землях не сміють дозволити на те, щоб найбільшу територію народу в Європі залишився колонією Росії тоді, коли освободилися майже всі народи світу.
Думаємо про майбутнє і щось практично робимо для себе у розсіянні сущих і для нашого смертельно загроженого народу на рідних землях. Ми дослівно у змагу за життя, забути чи не бути українському народові в наступному тисячолітті. Я вірю, що буде. Тому дозвольте закінчити цитатою Вільям Шекспіра із Юлія Цезаря в перекладі Олега Жуєвського. Переклад. Приплив є в справах людських і відплив. З припливом люди щастя досягають, але, прогавивши його, життя на милині марнують і в недолі. Тепер здіймає нас могутня хвиля, і час на сто нам з неї скористатись або згубити все. Я вибрав цю фразу з діалогу Брута і Касія у драмі «Юлій Цезар» перед їх битвою на полях Філіппі, коли то Брутус вирішив зустріти Октавія і Марка Антонія, не чекаючи, поки вони не падуть на його війська. Для тих, які не знайомі з цією драмою, подам її в оригіналі англійській. This is the dialogue between Brutus and Cassius before their battle against Octavius and Mark Antony on the plains of Philippi. Brutus: There is a tide in the affairs of men, which, taken at the flood, leads on to fortune. Omit it. All the voyage of their life is bound in shallows and in miseries. On such a full sea are we now afloat, and we must take the current when it serves or lose our vengeance. Олег Йосипович погодився перекласти для мене цю фразу без найменшого вагання, але з умовою, що це він переклав, що я і зробив. Я й досі не знаю, чи користувався він при тому з перекладів Юлія Цезаря на українську мову інших українських поетів або й російських перекладів, але переклад мені подобався. Другий раз я скористався з перекладу Олега Йосиповича, коли помер мій шкільний колега, суддя Сяхо Рослян, 3 травня 1995 року. Дозвольте вам зацитувати частину моєї промови на панахиді по Сяхові в катедрі Святого Йосафата. З колегою Сяхом, після його серцевої атаки, ми часом говорили про людську долю, призначення, смерть. Я тоді цитував йому перського астронома, поета-філософа Омар Каяма, який писав на ті теми в чудовому переспіві на англійську мову Едварда Фіцджералда. З нагоди смерті Сяха я попросив доктора Олега Зуєвського переспівати на українську мову три відповідні строфи, які я тепер у пам'ять Сяха зачитаю. Verse 49. He saw a checkerboard of nights and days, where destiny with men for pieces plays. Hither and thither moves and mates and slays, and one by one in the closet lays. Verse 50. The ball no question makes of A's and no's, but here and there as strikes the player goes. And he that tossed thee down into the field, he knows about it all. He knows, he knows. Verse 51. The moving finger writes, and having writ, moves on. Nor all thy piety nor wit shall lure it back to cancel half a line. Nor all thy tears wash out a word of it. А тут переклади Олега Зуєвського. Вірш 49. Ночей і днів – це справжня шахівниця, що доля кожного на ній спішиться все виграти по сполу без жалю і в скринці заховати шахи лиця. Вірш 50. Питання так чи ні у м'яча немає, лиш вліво і вправо, як гравець, ударяє, і той, що у поле кидає тебе, про це він знає все. Він знає, знає. І останній, 53-й вірш, 51-й вірш. Рухливий палець пише, і написавши йде далі. Розум твій і шана завше слабі, щоб обірвати пів рядка,
це слово змити у нім слізьми жадавши. Олега Йосиповича зацікавив Омар Кайям, зокрема, коли я показав йому збірку «Вибір Омар Кайяма» пані Сесіл Мектегер, яку вона мені подарувала, чудову ілюстровану. Ви маєте її тепер, що я подав. Сесіл Мектегерт, дружина канцлера Мектегерта, вибрала з кількох видань переспівів Едварда Фіцджеральда ті, що їй найбільше подобались. Олег Йосипович, чи десь роздобув Омар Кайяма в переспіві Фіцджеральда, прочитав його, як то кажуть, від дошки до дошки, а тоді мені зателефонував. Пане колего, я думаю переспівати Омар Кайяма за переспівом Едварда Фіцджеральда на українську мову, а мій переспів присвятити вам. Щойно Фіцджеральд навчив мене, як перекладати. Він звучав захоплений, і ми ще довго говорили про філософію цього фантастичного перського поета і переспів Фіцджеральда. Я вважаю особисто, що поруч Шекспіра можна поставити Едварда Фіцджеральда, коли йдеться про вишуканість англійської мови і стилі. У результаті Олег Йосипович справді почав вчитуватися у Омар Кайяма, а переспівавши строфу, телефонував мені і читав. Я тоді мусив брати оригінал Фіцджеральда і висловлювати свою думку про його переспів. І кінець 95-го року Олег Йосипович в цей спосіб зачитав мені зо 6 строф, починаючи з першої. Я думаю, що їх можна знайти між його архівами і звірити. Жалівся при тім, що немає часу, бо мусив ще викінчити те чи те, не буду згадувати. А крім того, більшість його уваги в ті часи вже були звернені на спровадження до змонтону його братової Тетяни з її донечкою Валею. Закінчу мій спогад про переклади Олега Йосиповича жалем, що не судилося йому переспівати Омар Кайяма за переспівом Едварда Фіцджеральда з англійської на українську мову. Це був би шедевр, на мою скромну думку, і тому українська література з його смертю багато стратила. Таких перекладачів, поетів, як Олег Йосипович, я багато не знаю, поминаючи вже те, що не побачу моєї присвяти. Але за тим же Омар Кайямом рухливий палець пише, тобто доля. До речі, згадаю, що я цитував цю строфу кілька десятків років тому в якійсь моїй промові, але тоді я вживав слова «невидимий палець пише», а не «рухливий». Я десь мав колись Омар Кайяма в українському перекладі, але він мені не дуже то подобався. Перекладачів таких як Борис Тен, Микола Лукаш чи Олег Зуєвський ніколи багато не буває. Безнадійний романтик, знаменитий поет, а ще кращий перекладач. Його вклад в українську літературу класичний і вагомий. Він читав мені Малярме час до часу по телефоні, Стефана Георгія, Шекспіра, Браунінга. До речі, Елізабет Браунінг у одному з журналів вийшов тепер на Україні його переклади, так що я навіть мав вдома оце. Крім його власних поезій. Хтось, однак, на висотах рішив і закликав, ходи, Олег Йосипович, тут вже багато поетів, будеш мати добре товариство. Поет для поетів він був, так багато ще міг зробити. Поети – це рідкісна окрема порода людей, і їх немає багато в народі навіть. Жив виключно літературою, викладами на університеті і лише десь колись приходив з Людмилою на різні громадські імпрези. Зустрічаючись зі мною, казав, що мусимо неодмінно ще колись зустрітися і добре поговорити. Але ні я не мав часу, ні він, щоб спеціально зустрічатися, щоб поговорити. Ми говорили про його працю, поезію, переклади, зокрема Райнер Марії Рільке. Я йому позичив був Кравцєва Богдана переклади Рільке. Він собі дуже подобав його і перекладав.
не говорили про танк. Теми не інтересні для загалу, і це він відчував, а попавши на зацікавленого, тобто мене, розкривав свою душу. 2 місяці перед прилетом Тетяни він взяв мене на пиво, а точніше, щоб поговорити про свою осінню любов Тетяни. Так він і висловився, осіння любов, хоча я назвав її любов'ю по телефону. Тоді-то я вже втретє почув від нього, що має на думці написати про Ліліт, першу жінку Адама, створену Богом із глини, так як і Адам, а не так, як Еву з Адамового ребра. Але я збував його розповіді про Ліліт жартами, що його навіть трохи і злило. Я зате цитував йому поезію Івана Франка «Чого з'являєшся мені у сні?» зів'ялого листя. А на кінець, щоб привести його до реальності, зацитував турецьку пословицю із Роксоляни, повісті Назарука, що каже: «Любов перша – чаша запахучих цвітів, любов друга – чаша з червоним вином, любов третя – чаша чорної отруї». Але це його також не переконувало. І він таки виміг у мене згоду бути дружбою на його новому весіллі, свідком, як його найкращий приятель в цей час і людина, що його розуміє. Ось деякі деталі з останніх 2 місяців його життя. 5.12.95 прилетіла до Едмонтону Тетяна. 8.12 ми з Олею були 2 години в панства Зуєвських, запили її приїзд. Вона принесла зі собою риби. Опісля я говорив довго із пані Тетяною в 2-й кімнаті. Я порушував з нею різницю віку, дитину, ставлення дітей Олега Йосиповича до неї, життя у їхній світі і так далі. 21.12.95 вибрали лайсенс на шлюб, а тоді був дружовою свідком при одруженні і перекладачем для Тетяни в домі Зуєвського. Другий свідок була пані Старчук. 16.01.96 урядив лікарські оглядини Тетяни. 12.03.96 виповнив аплікацію для Олега Зуєвського на канадське уроженство, направив його машинку, читали разом Браунінга, переклади. 25.03.96 виповнив аплікацію Тетяни на продовження її візи. Довго говорили, Олег був дуже втомлений. 27.03, тобто 2 дні пізніше, смерть, наспіла смерть до Олега Йосиповича. 31.03 панахида в соборі Святого Івана, 1.04 похорон. Тут скажу, що війшов Олег Йосипович зовсім несподівано. Я ніколи того особисто не сподівався, бо за кожним разом, як ми зустрічалися в останніх 3 місяцях, він нагадував мені, що був лікарем, і лікар дав йому серце 50-літнього мужчини. Чи зустрів свою Ліліт, ніхто не вгадає, але що зустрів Людмилу, то правдоподібно. Шановна громада, говорити про Олега Зуєвського – це говорити про наше знайомство, приятельство протягом 50 гаком років. Уперше ми зустрілися 45-го року у таборі для переміщених осіб в Аусбурзі. Пригадую, він приїхав туди з дружиною, із хлопчиком Симком, туди йому було яких, може, 4, не більше, як 5 років. І в таборі, в переповненому таборі не було місця. І мене повідомив голова табору, який зі мною заприятелював. А заприятелював тому, що я мав приватну квартиру, а в таборі був приписаний, отже, я мав
ліжко у спільній кімнаті. Він повідомив, що приїхав поет і немає де його поселити. Ну, як поет, я почув, питаю прізвище. Каже, та я не пригадую якесь таке, я не можу пригадати. Я негайно приїхав до табору і познайомився з ним. Очевидно, я знав його прізвище з преси. Я навіть коротко зустрічався десь, не то у Львові, не то близько Львова десь, чи у Винниці, можливо. Але не було нагоди, так якось прийшли, сказали один одному, хто є хто, і не було часу говорити. Отже, я поселив їх трьох на моєму ліжку у кімнаті в таборі, а сам, очевидно, я завжди спав на приватній, хіба що, коли треба було бути в таборі, то я там був. Пригадую, ми говорили про творчість. Я тоді дуже стояв за класичність, так само, як і тепер стою за класичність у поезії. Наші вчителі були ті самі, неокласики. Це Зеров, Рильський, Филипович, Драйхмара. І він у них учився, і я у них учився. Лише наші смаки до певної міри розходилися. Я лише засвоював техніку, поетикальність неокласиків, ну і прагнув, значить, бути поетом, національним поетом, бути українським поетом. Він навпаки, засвоївши поетикальність неокласиків, увесь поринав у щось інше, не українське. Його жартома називали ми космополітом, але в такому доброму значенні цього слова, не в лайливому значенні, як то в Радянському Союзі вживали. І тоді ми часто зустрічалися, говорили на різні теми, заприятелювали, і я побачив, що він надзвичайно начитаний. Він багато читав з німецької, французької літератур у перекладах російською мовою. Очевидно, він російську мову чудово знав і знав добре російську літературу. Тому вже пізніше опинився в Америці, і вже я скінчив свої студії докторські, виїхав навіть із Філадельфії. Я йому радив, та запишися до університету, щоб ти міг там оформити себе ступенем науковим. Ну і це дасть тобі змогу піти до університету, відчинять тобі двері. Він справді записався і він скінчив з успіхом як курсист у Пенсильванському університеті, здобув докторат. Але він добре знав українську мову. Він знав українську літературу добре, він цікавився, читали поезію, очевидно, мені імпонували його поезії. Хоч багато було езотеричного, а ця езотерія походила від того, що, щоб розуміти його поезію, треба було знати західноєвропейські міти, отже, чи то грецькі, чи то інші, чи німецькі, чи французькі, з романського світу. Його герої, його творі – це були персонажі із книжок, які він читав. Так само і з російської літератури брав персонажа. Це була людина дуже начитана, яка стояла нібито духовістю поза українською. Але тому, що він писав українською мовою, то він властиво уводив в українську літературу те, що було поза нею. Адже це було збагачення української літератури, так як Леся Українка, для прикладу, взявши, збагачувала своїми драматичними поемами на теми із західноєвропейських літератур, чи з грецької мітології, чи з чогось іншого, і уводила в українську літературу. Пригадую, ми говорили на таку тему, як нам писати наші прізвища. Я розв'язав цю, на американський зразок, бо ми збирались їхати до Америки. Я розв'язав це дуже легко тим, що Славутич писав через «ві».
У нього Зуєвський писалося за німецькою вимовою «SU», бо по-німецькому «SU» – це «ЗУ» було. І далі він писав «W». І коли я сказав, що кажу, на мій погляд, я писав би за американським зразком, оскільки ми збираємось їхати до Америки. Він погоджувався, каже, але я буду писати так, як мій батько, чи мій дід, чи прадід колись писали по-польському. А я кажу, а чому? Бо каже, мій батько польського походження. Ніколи батько не виявляв, що він поляк. І ніколи Олег Йосипович не мав якоїсь прихильності до польської мови. Не думаю, що він її вивчав, бо не брав в університеті жодного курсу. Він вважав себе завжди українцем, ну, а лише він сказав, що з походження, бо багато поляків жило властиво у терені, де тепер Житомир. Там навіть у Житомирі є кладовище. Виключно польське. Я, правда, не знаю, чи поховали його поряд матері саме на тому кладовищі, чи, можливо, на якомусь іншому. В всякому разі, він вважав себе завжди українцем і писав своє прізвище так, як воно мало бути по-польському. Ну, очевидно, воно не вживало так добре по-англійському, але люди звикли так уживали. Пригадую, коли в нього настали труднощі в університеті, то він писав мені, що мені робити. Я негайно зв'язався з нашою адміністрацією, і тоді якраз керівником відділу був професор Лайчук, і переконав, що він буде добре надаватися для нашого відділу, і я допоміг йому переїхати до нашого університету, чи то рекомендаціями, чи різними іншими справами. Я думаю, що це пішло йому на добре, бо він викладав не тільки російські курси, він багато викладав українських курсів. Щороку мав якийсь український курс, бо він добре знав і українську літературу. Дуже жаль, що він відійшов так несподівано. Просто якось дивно. Мені як приятелеві дуже жаль, тому що він ще міг би збагатити українську літературу. Він був здоровим справді. Ми спілкувалися, часто говорили на різні теми, навіть на всякі інтимні. І коли він задумав одружитися після смерті своєї дружини, то я його остерігав і так далі. Значить, думай про вік. Ну, очевидно, він не хотів навіть слухати про це. Він захоплений був тим, що він ще здоровий, що все буде добре, все буде гаразд. І, як це не прикро, був дуже розчарований. Він би пожив довше, але його не доглянули. Не доглянули, тому що, ну, я не хочу вже судити, як кажуть, родину. Тут не випадає говорити щось неприємне, але, скажімо, такий факт я хотів би навести. Повертаюся з університету автом, а я маю звичку плавати кожного другого дня в університетському басейні. І от приїжджаю, мороз яких 30 ступенів, дивлюся, сидить Олег у будці. Підходжу, він труситься і чекає на автобус. Кажу, чого це ти тут? Та ні, я поїду, от якраз підійшов його автобус, він сів і поїхав до університету, і, значить, уже, так буде, дістався додому. Можна ж було доглянути його тим, не обов'язково платити, йому їхати треба, може якось би інакше влаштувати. Отже, тут мені дуже прикро це говорити, може це, не кажуть, і не добре місце, але я це говорю саме з болю, що не доглянуто було такого унікального поета, який збагачив українську літературу темами із західноєвропейських літератур. Хочу скінчити свій короткий виступ тим, що незадовго до його відходу у вічність ми говорили на теми різні. Зокрема, він дістав альбом репродукції маляра Магріта. Я дещо знав про нього,
не подобались мені ці хаотичні розкиди, але одна картина дуже сподобалася. Там вершник на узлісі пролітає, за ним і вовки якісь спішать, і все. І я був вражений тим, і там майже відразу написав сонет на тему з Магріта «Куди летиш, комонику шалений?». І ми почали дискусію з ним, як розуміти цей вірш, куди ж він летить. Ну і я, після вислухавши його міркування, різні сценарії, як кажуть, прийшов до висновку, що найкраще сказати, що він тікає з цього світу у якийсь недомовний світ. Йому це дуже сподобалось. Оскільки йому сподобалося, що Магріт тікає в недомовний світ, який не можна назвати, не можна наскільки визначити, що воно таке, то я тоді написав один сонет, який присвятив йому. І мій короткий виступ я хотів би закінчити саме тим, що я прочитаю мій сонет. Це написано 94-го року, присвячений Олегові Йосиповичу. Мені шкода лункого символіста, що залетів, як голуб, в ательє, і спрагло нервами безладдя т'є із тих картин, чия краса нечиста. Либонь спинилась мить сюрреаліста, і перехожих безоглядно б'є по самим серцю, щоб нутро своє живити бурею Бретона Твіста. Стою, дивуюся, чого, чому не спантеличено забрів колега, як той Бодлер у чортову корчму? Гай-гай, рятуємо з хаосу Олега, адже з полотен хихотить Магріт, немов пройшовсь по квітникові квіт. Тепер попрошу Петра Роланда до слова про Петра Зеленського. Дякую, пане президенте, шановна громада. As much as this meeting is a bilingual one, I prepared address in English, my native language, and I hope to render it also in Ukrainian. Hopefully Oleg Yosevich will forgive me my sins. I'm pleased to have been asked to say a few words about Oleg Yosevich Zuyevsky, my colleague in Slavic and East European Studies, from 1973 until his retirement, and whose recent untimely passing has severed our acquaintance forever. Over the years, Oleg Zuyevsky was my teacher, my colleague, my lunch companion, my interlocutor. The experience is one which I will never forget. In the first years of my service at the University of Alberta, Oleg Yosevich was first and foremost one of my best teachers of Ukrainian. I had arrived in Alberta hardly knowing the language, but with a strong desire, for strictly personal reasons, to learn it well. That I have acquired to any great degree the knowledge of written and spoken Ukrainian and an appreciation of Ukrainian literature and culture is in large part due to my frequent meetings with Oleg Yosevich. It was his language, the polished own speech with which his readers, friends, and acquaintances are very familiar, that I consciously or subconsciously took as my model of culture, standard, and training. In retrospect, I must now speculate on how Oleg Yosevich must have cringed at my early efforts to speak in Ukrainian, and probably at some of my later efforts as well. Be that as it may, he was always willing and ready to entertain a question, even the most naive, to correct spoken or written errors, to give advice on the best way to say this or to say that. For his aid, his patience, and tolerance in this regard, I will always be grateful. In much the same spirit of collegial tolerance and cooperation, Oleg Yosevich would answer questions on literature, on art, on philosophy, which were addressed by me or any of his colleagues or any of those graduate students who knew what the right questions to ask him with equal enthusiasm.
All who engaged Oleg Yosifovich in such discussions would come away with an insight into the breadth and depth of his erudition, the catholicity of his taste, and his passionate love of reading. This last is testified to by the volume and variety of books which lined the shelves in his office at the university and which stood piled in stacks upon his desk. An inveterate reader and bibliophile, my impression from the numerous conversations with him on this subject are that the acquisition of a new book was the beginning of an exciting intellectual adventure, one which he often liked to share with his colleagues, whether over a cup of coffee in the old cafeteria in General Services Building or in Hub, or over a leisurely lunch at the faculty club, which he enjoyed as well. This passion for reading was borne out by the late Ludmila Andreevna Zuyevska, who related to me the following anecdote. While they and their small son Ihor were making their way by, I assume, what is to be in Galician, Ukrainian, known as a fira, a horse and wagon from Ukraine to the west, Oleg Zuyevsky every night made sure that his wife and children were warm and safe, that the horses were bedded down and well fed, after which he took their lantern and the books which he took out, brought with him, off to read before he went to bed himself. These observations likewise reveal the depth of his interest in literature, art, philosophy, and politics, to the humanities in general. Of this interest, his poetic creation and his translation are perhaps the final and finest manifestations. Finally, as a colleague, Oleg Zuyevsky was ever the gentleman, gracious, courteous, polite. Even when he disagreed with what one said, or what he thought was his opinion to do so, he sought to do so in the most diplomatic terms. Similarly, even when visibly upset over something himself, Oleg Yosifovich quite often sought to put his visitor or interlocutor at ease before finding some diplomatic way of negotiating his way out of a situation which for him was most painful and uncomfortable. An outstanding representative of the Eastern Ukrainian intelligentsia, we shall not see his life among us for a very long time. А тепер, дорогі слухачі, в словах Нестора Життєпісця: не зазріть як брат'я і сестри за грубості і нерозуміння моєго. Справляє мені превелику приємність, ласкава просьба сказати пару слів про Олег Йосифовича Зуєвського, мого колегу по відділу слов'янських і східноєвропейських студій при Одеському університеті від 73-го року до його переходу на емеритуру та до його передчасної смерті. На жаль, це передчасна смерть навіки перервала наше знайомство. За перших років моїй служби при Олбертському університеті Олег Йосифович був перед усім одним з найкращих моїх учителів української мови. Прибув я до Альберти із малим знанням мови, але з великим запалом до неї, і по особистим причинам вирішив вивчити її до досконалості, до тої міри, що можу. То, що я до якоїсь міри володів письмовим та усним словом, та потрапив оцінювати належну українську культуру та літературу, я завдячую Олегові Зуєвському. Бо я вибрав свідомо чи підсвідомо, як зразок моєї мови допомогу, щоб ви, як його слухачі, приятелі, знайомі, знаєте дуже добре. Нині, як тепер роздумую, з яким болем душі Олег Зуєвський, може, сприйняв перші мої спроби послуговуватися українською мовою, а може, тепер, донедавна, я тепер залишаюся вдячним за його талант, за толерантність, терпимість і терпеливість. І з тим самим духом, так, колежанської співпраці, Олег Зуєвський відповів не тільки мені, а нашим колегам та аспірантам, тим, які потрапили поставити йому належні питання, так, на різні теми з галузі літератури, мистецтвознавства, філософії тощо.
Ви всі, що розмовляли з ним на ту тему, відійшли імпоновані його начитаністю, широтою його зацікавлених і уподобань та всебічністю його міркувань. Про останнє свідчить число і різноманітність тих книжок, що стояли на полиці в кабінеті на університеті, то лежали буквально стосами на його бюрці. Надбання нової книжки справляло таке враження на Олега Зуєвського, що я вважаю, що ця кожна нова книжка представляє йому можливість інтелектуальної пригоди. І про таку пригоду він охоче розповідав своїм колегам, чи то над кавою, в якійсь їдальні, чи над пишним обідом в професорському клубі. Про цю любов до книжок і до знання, очевидно, свідчить анекдот, що мені оповідала покійна Людмила Андріївна про те, як виїхали чи їхали в Зуєвські на захід під час Другої світової війни. Щоночі, щовечора, як їхали фіри через Україну на захід, Олег Зуєвський запевняв свою дружину, свого синка Ігоря теплим ночлегом, накормив, напоїв коней. І тоді забрав свою книжку, що з собою віз, та ліхтаркою, то пішов собі читати перед сном. Розмови про книжки ще раз виявляли зацікавлення Олега Зуєвського до мистецтва, до літератури, до філософії, до політики, до гуманістів, гуманітарних наук у найкращому розумінні того слова. Про цю прикмету людини свідчить його творчість, його поетичний перегляд. І наостанку, ось Олег Йосифович Зуєвський був завжди джентльменом, люб'язним, вічливим, вчений. Навіть коли він мусив не погодитися з людиною, він завжди старався це як найчемнішим, вічливим способом це робити. Навіть коли йому самому не було добре, не в уморі, чи щось йому втурбувало, він старався якнайчемніше вивізатися з ситуації, щоб він і співбесідником залишився задоволеним результатом. Олег Зуєвський був для мене видатним представником східноукраїнської інтелігенції. Я вважаю, що довго-довго будемо чекати, щоб зустрічатися з його з таким чоловіком, подібним до нього. Вічна йому пам'ять. Conclude our program, or the literary part of our program anyway, with some more readings. This time, several poems by Edward Blodgett, written inspired by Olga Zuyevsky and his late wife, and are dedicated to their memory. And Ted, you're going to read the poems, and Tatiana will read Ukrainian translations that she has prepared of them. Tatiana, for the work that she has put in on these. These three poems were written at different times. The first one, which is entitled Credos, sprang from the conversation that I had with Ole one day at the Cafe Ticino, another place he liked to eat. And he leaned across from me and he says, "I have something to confess to you." And I thought, he says, "I want to tell you of my beliefs." After several years of listening to this old agnostic, what am I going to hear now? So I listened very, very carefully. And he said to me, "I believe in snow." You probably heard him say that to you as well. But I understood what he meant.
I mean, as much as he understands, but I don't. And I thought that I could then repeat this to him so that he would see that I understood. And I called the little poem Kratos. Snow, you said, I believe in snow. Some believe in rivers, the flowing beneath the sun, and others the same bird within the same tree, everyone glimpsing themselves passing through the shade. But lovers open to the moon, sleep upon the grassy floors of the world, the sleep where they are held their one belief, a sleep that falls upon them as rose petals fall, a snow of petals rising from the south, seasons of the snow that bear fragrances of spring within the turning of their breaths, and deep within the endless falling of their sleep, oh, hear them, they sing their new song, their breath filling with ambrosial odors of God. Their prelude was to say, rejoice. Their text, the falling rose, steeping sleep. The cosmos then sleeps, the shape of its sleeping round. The sun and moon in one another's arms, and dreams that lovers dream flowering the air. The light they breathe does not begin, nor newness streaming the air, nor affirmations of the rose. Вірвань, сніг, ти казав, я вірю в сніг. Хто вірить в ріки, струмені під сонцем, а іншим неодмінність пташки в буйній кроні, і кожен оглядається на себе, проходячи крізь тужк суті, а коханці, що місяці відкриті, на трав'яній підлозі світу сплять, у сні хоронячи завітні вірування, у сні, що падає троянди пелюстками на них, сніг пелюстків із півдня повстає, пора снігів, які приносять пахощі весняні, в кружінні віки, у глибині безмежні, куди їх сни сягають неосяжні, ослухайте, вони знову співають пісню, просякнене амброзією Божий їх дихання. Прелюдя їх радість провіщає, їх текст трояндою спадає у сновиддя. І космос спить, закруглений у сні, і сонце з місяцем зливаються в обіймах, і сни закоханих в повітрі барвно квітнуть, і світла віддиху їх ще не почалося, і не струмить в повітрі новина, ані троянди твердження. This poem is called Grandeur, and it was written for Ludmilla. When she died, the tutelary trees that stood around her house, their early summer grandeur come again, exhaled upon her no more power than the air they breathe, their beauty there. You and I remained, forgotten in the moment of her going, and sit here where the dark is darkest, trees and flowers left outside. You spoke of her in those countries where you had been with her, and of her beauty and the power that she had, my hand in yours. Around us in the room were traces of her presence, nothing that could not be held within our hands. Remnants, perhaps, of a great feast that are forgotten in the dark. But each of them you proffered to my sight, breathing on them brief resuscitations of that beauty gone and power.
grandeur dies in fragments. Nothing left for us to do but grasp at it and call its name. No more than words is our possession and the breath that shakes them. There is her eternal rest, the fragments of each word you spoke, recomposing her eternally. Now she is of many things, her trees and flowers and familiar fragrance. Grandeur dies, and we are here within the rest of it, its darkness on our hands. Ця поезія присвячена Людмилі Зілевській. Велич. Коли вона померла, дерева охоронці чатували біля хати. Їхня порання літня велич повернулась, над нею влади маючи не більше, аніж повітря, що не дихало, та їхнє власне звання. Ми з тобою зосталися, забуті в гнуті й відходи. Сиділи тут, де найтемніша темрява панує, дерева й квіти лишились. Ти згадував її в країнах, де ви були разом, її красу та силу, її притаманну. Моя рука в твої забла. Навколо нас в кімнаті сліди її присутності, але нічого, чого не можна втримати в долонях. Здається, залишки від пишної трапези забуті в помниках. До кожного із них ти привернув погляд, на мить відроджуючи віддих зниклої краси та сили. І вмирала велич в дрібних уламках. І нам не залишалося нічого, лише хапатися за неї, ім'я їй даючи. Ми володіємо лише словами і віддихом, що їх утворює. І в цьому споконвічному спочинку фрагменти слова кожного, що вимовив, відновлюють її навіки. Тепер вона у багатьох речах, кущах, деревах, пахощах знайомих. Вмирає велич. Ми зосталися самі у залишках її, що пітьми вкриває наші боки. The last poem that I'm going to read was written for this occasion. And I only want to preface it by saying that there was one adjective that Ole used with me frequently. It didn't matter what we were looking at, a tree or a magpie or anything, and suddenly he would say, beautiful, in that way of his. And I thought that I'll have to reply if I can with something beautiful. And the poem is called Orpheus. You liked to touch trees. Most of all, birches standing in their early landscapes, surprised to see themselves as trees, when they so soon before possessed the shape of girls at play beside the quick streams of spring, but now a dance of sun and air in one place, the streams alone disappearing in the distances unknown to birches. So you were certain they could speak, and we would know their words if we could hear. Most of all, their laughter spreading through the landscape that they made, a landscape of a childhood that rose no longer in your sight, but came and went in fragments. Centuries that were not yours, places unknown to you, and all of it contained within a sun that when it passes over water bursts, the light going farther into space until the memory within it is the guise of memory, a shape
of all that is recalled, invisible within the sun of laughter and its echoes. These are trees that you would touch, their silence flowing over in your hands, and where it pools, you are unable to withstand the coming back of spring, the dance of childhoods that goes round within your flesh, the memory of birches poised to catch the fling of light before it goes, a dance that radiates within a purer sun, the silence of the moves they make, sufficient music, transient and open song without words, that once known is known forever, diaspora of trees that are in one unalterable metamorphosis of girls that run beside the ancient streams, their arms translucent in the sun, their voices far away, and had you heard them, you would say that this is how birches in their early landscapes speak, their movements in the wind, the words of their becoming trees, and trees that are the sun in its unceasing distillations, all desire, one desire to be a change of light and be it always, once remembered sun that in its passage bears the dancing girls, the distant laughter, trees, and all desire upward, turning through the stars to be the light in its desire, there where birches are a primavera of the mind, a landscape of the mind possessing its desire, no unfolding, no beginnings, no finalities, the now, the one now that is, and in your hands desire come to rest, the touch of trees enough. They speak the sun, and you are fire speaking light. Орфей, ти полюбляв торкатися дерев, насамперед берез, які застигли в первісній краєвиді, здивовані тим, що вони дерева. Але ж недавно зовсім вони статури мали юнок, що бавились обіч прутків струків з нами. А зараз це тонув в повітрі сонця злитих поєдин. Лише струмки згибились геть у далині березам невідомо. Отож ти певен був, що вміють розмовляти вони, що могли б ми зрозуміти їхні слова, якби почули, передусім їх сміх, розсіяний навкруг серед ландшафту, який вони створили. Ландшафту днів дитячих, що в твоїх очах не виростав, а повертався в дріб'язких фрагментах. Сторіччя, що пролинули без тебе, місцевості, не бачені тобою, все те, що сховано всередині у сонця, коли воно проходить повз, скипають води. І лине далі світло в космос, аж поки пам'ять привідом не стане того, що пам'ять містить. І оболонкою спогадів на них, що їх не розпізнати, і сонця в серцевині. Спогади про сміх і про його відлуння – ті самі дерева, яких торкався ти бувало. Мовчання їх в твоїх руках струмить, а там, де призбиралося воно, там опір ти чинити на спроможній поверненні до сні. І танець дитинства дарує в твоїй нуртує плоті, і пам'ять про берези заважає вхопити бистрі світла поривання, поки воно не зникне. І танок у найчистішим сонці променіє. Мовчання порухів, яких достатньо для музики. Пісня ця без слів звучить, відверта, швидкоплинна, що знали всі колись навколо. Діаспора дерев, які зійшлися у перетворених музеях. Дівчат, що бігають обіг струмків каданок. На сонці руки їх напівпрозорі. Їхні голоси далекі. Якби ти чув їх, ти б сказав, що саме так берези в первісних краєвидах розмовляють. І їхні порохи в струмкому вітрі, їхні слова стають деревами. Дерева ж сонцем у невпинній дистиляції його. І мають всі лише одне бажання – бути зміною світла і бути вічно нею.
палким сонцем, що колись запам'ятав, що в проході несе дівочі танці, сніг вдалині й дерева у височині. Серед зірок кружляння всі прагнуть стати світлом у його бажанні. Там, де берези, то явна примавера. Змудрований ландшафт, що володіє бажанням розуму. Розвою нема, ані початків, ні фіналів. Мить нинішня єдина. В твоїх руках бажання спочиває. І вистачальним є дерев притор. І сонця мовою вони виповідають. І ти вогонь, що сонцем промовляє. На цьому, власне, поетична частина нашого вечора підходить до кінця. Ми намагалися створити таку атмосферу, щоб ми ще раз відчули голос Олега Йосиповича, згадали його творчість, його оригінальну творчість, його перекладацьку творчість. І ще раз усвідомили непоправність нашої втрати. І я прошу сказати пані Тамару Зілєвську тільки свій. Хочу вам усім подякувати за те, що ви сьогодні зійшлися на цей вечір в честь пам'яті мого батька. Я думаю, що він би був сильно зворушений тим, що така гарна група людей зійшлась його вшанувати. I'd really like to thank everybody for coming here tonight to this evening honoring the memory of my father. I'm certain that he would have been very moved by the fact that so many nice people have come to honor his name and his memory. I'd like to thank all the people who have organized this evening, just a wonderful evening, I think, and pays good tribute to my father and the work that he has done over the years. I thank you very much, Ted, for being here as well. Thank you, everybody.